Громадська приймальня народного депутата Олександра Качури розпочала свою роботу у 6-й. Відтепер містяни зможуть особисто поспілкуватися з народним обранцем і, найголовніше, вирішити проблеми, які їх турбують. Містяни таку ініціативу підтримують і озвучують проблеми, з якими потрібна допомога. Мені треба було рішенням суду 135 тисяч там з копійками виплатити. До цього часу не виплачують. Ну, нема у нас світа. Вон в очереді стоять в банк, налічку отримати. От вийшла, нету денег. Пенсія прийшла, я не можу її отримати. Приймальню планували відкрити ще до початку повномасштабного вторгнення. Олександр Качура каже, від містян надходила велика кількість запитів. За словами народного обранця, завдяки налагодженій комунікації з місцевою владою, проблеми людей вдасться вирішувати швидше. Ми повинні працювати з людьми, ми повинні їм допомагати, ми повинні бути поряд з ними, і вони повинні це відчувати. Тому от ця робота, вона буде постійною. Я буду постійно відвідувати шостку, моя команда буде тут постійно працювати, ми будемо все робити для перемоги. Тому що дійсно прикордоння, вся наша Сумщина – це форпост фактично України. Команда Олександра Качури вже має в своєму арсеналі декілька проєктів, які збирається реалізовувати в шості, а особиста комунікація з містянами допоможе зробити їхнє життя комфортнішим. Чим більше депутатів буде відвідувати нашу територію, тим більше будуть допомагати нашій громаді. Я вважаю, що позитивно. Спільна робота, але сьогодні одна робота повинна побудована бути на одне, на перемогу.